ДНК сидить в своєму будиночку, в ядрі і ніколи з нього не виходить. Тоді як же інструкції по синтезу білків і управління клітиною потрапляють в цитоплазму? Тут на допомогу ДНК приходить молекула РНК. Щоб виконати якусь інструкцію, наприклад, синтез білку, не треба тягнути всю енциклопедію з собою в цитоплазму. Набагато простіше переписати необхідну сторінку і відправити її листом в цитоплазму, де її прочитають і синтезують білок. Таким листом чи випискою є молекула РНК. РНК це рибонуклеїнова кислота. Вона теж є нуклеїновою кислотою і так само складається з нуклеотидів, як ДНК. Проте лише з одного ланцюга. Серед її нуклеотидів всі ті самі, але замість тиміну в РНК урацил. Процес переписування інформації з ДНК на РНК називається транскрипцією. Вона проходить у ядрі. Під час транскрипції подвійна спіраль ДНК в потрібному місці розходиться на два окремі ланцюги, і до одного з них починають послідовно добудовуватися нуклеотиди РНК. Добудовуються вони так само по принципу комплементарності. В РНК схожа мова для кодування інформації, що відрізняється лише на одну літеру у. До гуаніну ДНК добудовується цитозин РНК і навпаки. До тиміну ДНК добудовується аденін РНК. Але до аденіну ДНК добудовується не тимін, а урацил. В РНК не буває тимінів. Якщо наш ген, що був переписаний у РНК, кодував якийсь білок, то синтезована з нього РНК називається інформаційною РНК або матричною РНК. Скорочено її так і позначають МРНК або ІРНК. Ця РНК потім виходить з ядра у цитоплазму для того, щоб зустрітися із рибосомою і послугувати їй інструкцією для синтезу білку. Процес синтезу білку рибосомою, називається трансляцією. Перед тим, як розглянути трансляцію, мушу зауважити, що окрім матричної РНК, для процесу трансляції нам необхідні ще два типи РНК. Рибосомальна РНК це важлива РНК, що разом з рибосомальними білками входить до складу рибосоми. Транспортна РНК підносить до рибосоми амінокислоти, з яких та і синтезує білок. Обидва ці типи РНК синтезуються так само з генів у ДНК завдяки транскрипції. Проте вони не несуть інформацію про якийсь білок. Вони вже самі по собі виконують певну функцію. Їх нуклеотиди самі згортаються в певну вторинну і третинну структуру, в якій молекули РНК самостійно здатні виконувати функції. Це як переписати з енциклопедії інструкцію на листочок і скласти з нього літачок або орігамі. Тепер трансляція: молекула матричної РНК сполучається з рибосомою і та починає зчитувати з РНК інформацію. Вірніше навіть не зчитувати, а розшифровувати. Тому що інформація про структуру білку, який рибосома має синтезувати, зашифрована в РНК спеціальним кодом генетичним кодом. Генетичний код це універсальний шифр, яким всі організми кодують послідовність амінокислот білку в ДНК та РНК. В цьому коді кожній амінокислоті відповідає певна послідовність із трьох нуклеотидів, це триплет нуклеотидів або кодон. Такими тріплетами нуклеотидів в молекулі РНК, як азбукою Морзе, записані всі амінокислоти білку в правильній послідовності. Для розшифрування цього коду і синтезу білку рибосома використовує спеціальні ключі молекули транспортних РНК. В них є дві особливості, що забезпечують їм роль ключа до коду. По-перше, вони мають ділянку із трьох нуклеотидів, яка відповідає за впізнавання кодону на матричній РНК. Впізнавання реалізується за рахунок комплементарного зв'язування із кодоном. Тому послідовність, наприклад, АУГ на матричній РНК, буде впізнаватися комплементарною послідовністю УАЦ на транспортній РНК. Тому ця ділянка транспортної РНК називається антикодоном. Окрім антикодону, ТРНК несе амінокислоту. Саме ту, яка відносно нашого генетичного коду має відповідати кодону на МРНК, що впізнається антикодоном. Якщо кодон і антикодон комплементарно підходять один до одного, то рибосома приймає амінокислоту від ТРНК і приєднує її до білку, що будується. Потім до нового кодону приходить нова відповідна ТРНК і віддає наступну амінокислоту. Так, кодон за кодоном, по інструкції, рибосома зчитує листа, що їй надійшов від ДНК і синтезує необхідний білок. Отже, ДНК зберігає інформацію про структуру білків у генах. А за допомогою матричних РНК передає її в цитоплазму. Процес синтезу РНК на базі ДНК називається транскрипцією. За синтез білку відповідає рибосома, у складі якої є рибосомальна РНК. Для синтезу білку також необхідні транспортні РНК, якими якраз рибосома і дешифрує генетичний код, яким у матричній РНК записана інформація про білок. Транспортна РНК має антикодон, що комплементарно приєднується до кодону МРНК, і амінокислоту, що відповідає цьому кодону. Якщо антикодон і кодон комплементарно стикуються, то транспортна РНК віддає рибосомі амінокислоту і та синтезує білок.